Усім привіт! З вами канал Лінгвостудія. Мене звати Ігор Вірстюк, і ми вивчаємо чеську мову легко. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий урок, друзі. Дієслова. Дієслова першої групи на закінчення «е» у третій особі однини, так, для «він» і «вона», або словеса первній скупіни. Чому так, друзі? Тому що надзвичайно великі труднощі створюють нам, слов'янам, наприклад, закінчення чеських дієслів. Так? Ну, їм, відповідно, в українській мові важко зорієнтуватись, нам у чеській. І для того, щоб було легше орієнтуватися, так, чехи поділили умовно на 5 груп чеські дієслова за закінченнями. В українській мові їх є 2 групи, або перша дієвідміна і друга дієвідміна. Так, згадуємо шкільну програму. Перша закінчується на «утють» у третій особі множини, або «атять». Ну, наприклад, «беруть», «несуть», або «сплять», «кричать». А в чеській мові їх є аж 5. Ну, перших 3 подібні, четверта і п'ята відрізняються. А ми будемо поступово вивчати кожну із цих груп. Отже, друзі, нам треба зорієнтуватися, як відрізнити чеські закінчення дієслів, так, за особами, і як вони збігаються, або наскільки вони відмінні між українською і чеською мовою у третій особі множини, у третій особі однини, у першій особі однини. Ну, давайте подивимося на прикладі чого? Звичайно, що речі. Отже, будьте уважні, друзі. Зараз буде, як написано, словеса первній скупіни на «е», так, і ми побачимо, як воно працює в реченнях. Ну, дуже легко і цікаво. Отже, перша група. Я вибрав декілька дуже важливих дієслів, які щоденно ми вживаємо у мовленні. Ну, наприклад, нести – нест, розуміти – хапат, взяти – взіт, читати – чіст і писати – псат. Бачимо, що всюди є довгі голосні, друзі, і цим нехтувати не можна. Отже, продовжуємо далі. Ну і дивимося, як я вже казав, для «він» і «вона» це є третя особа однини. Ми дивимося, як це закінчення працює у третій особі однини і як воно відрізняється уже у третій особі множини. Тому за цими закінченнями ми будемо бачити різницю. Отже, беремо перше слово. Брат або брати українською. Ну і перше речення. Я беру тебе з собою. Чеською. Я тебе беру з собою. Бачимо замальовані літери у жовтий колір, так? Бачимо, яка різниця? Ну, ніякої. Я беру. Подібно. Далі, друга особа однини. Ти щось з собою береш? Береш сінецо з собою? Надзвичайно подібно знову. Береш, береш. Третя особа однини. Уважно, для він і вона. Він бере від життя найкраще. Он бере від живота то найлепші. Він бере, он бере. Збігаються закінчення як у чеській, так і в українській мові. Далі подивимося на множину. Ну, наприклад, ми хочемо сказати «Так, ми це беремо». «Ано, береме то», кажуть чехи. «Чому ви це берете?» «Проч то берете?» І знову ж таки бачимо, збігаються. Якщо у першому реченні у нас трошки є відмінність, ми кажемо «беремо», а чехи завжди кажуть «береме». Ну, такі форми зустрічаються у нас на Закарпатті, напевно, під впливом словацької і чеської мови. «Беремо», «береме», «берете», «берете». І уважно, третя особа однини, множини, перепрошую, вона відрізняється. Вони завжди беруть з собою у відпустку пса. «Оні сівжди беру». На доволеного пса. Вони беруть, вони беру. Бачимо дифтонг оу, або букву сполучення двох літер голосних. Це є питомо-чеський дифтонг, і його треба гарно вимовляти, не боятися. Беру. І це буде вказувати на третю особу множини. Ну, і маємо наказові форми. Бери, бер, і беріть, берте. Якщо звертаємося до людини шановливо або до групи людей. Чудово. Продовжуємо далі, або покрачуємо далі. Ну, брали ми слово «брат» і маємо його близнюка, або, як кажуть, суплетивну форму «взяти». Так?
взіці чеською. Ну і бачимо речення. Я це візьму. Як скажуть чехи, я сі то везму. Візьму, везму. Збігаються закінчення. Ти візьмеш ці документи, візьмеш сі ти папіри, візьмеш сі ти папіри. Чудово, бачимо, знов збігаються. Третя особа однини. Вона візьме відпустку. Вона сі візьме доволеною. Візьме, візьме. Знову закінчення подібні. Ми візьмемо все, що потрібно. Ми сі візьмемо все, що потребуємо. Візьмемо, візьмемо. Ось і вся різниця. Ви це візьмете? Ви сі то візьмете? Ете, ете. Знову збігається, друзі, запам'ятовуємо. І третя особа множини, звичайно, відмінна. Чому вони це не візьмуть? Про ці то не візьмоу. Про ці то не візьмоу. Дифтонг оу. Вимовляємо його чітко. Ну і наказові форми. Візьми, візьмі. Візьміть, візьм'єте сі то. Чудово. Є слово хапат. Воно означає в чеській мові розуміти. Хоча в чеській мові є ще дуже подібне слово до українського «розумнєт». Між ними дуже мала смислова різниця, майже ніякої, я би сказав, це є синоніми, але «розумнєт» належить до іншої дієслівної групи, і ми про нього будемо говорити в наступних роликах. Отже, ми хочемо розібрати слово «хапат», оскільки воно дуже часто вживається у мовленні. Ми кажемо «я все розумію», а чехи кажуть як? «Я всехно хапу». Я всехно хапу. Ти мене розумієш? Ти розумієш, про що я кажу? Хапеш мене? Хапеш, о чем млувім? Хапеш? Хапеш? У нас єш, у них еш. Чудово, зрозуміли. Покрачуємо далі. Вона розуміє все з першого разу. Дуже важливе речення. Вона все хапе гнет на поперве. Вона все хапе гнет на поперве. Вона розуміє, вона хапе. Є і е. Не суттєва різниця. Просто у нас е йотоване, у них чисте. Хапе. Все гнет на поперве. Все з першого разу. Ось такий вираз, вислів, вам треба запам'ятати, оскільки його можна застосовувати і в інших випадках, так? Ми вас добре розуміємо. Добре вас хапеме. Розуміємо, хапеме. Ось і вся різниця. Ви розумієте, про що вони говорять? Хапете, о чем они млуві? Ви розумієте? Хапете? І третя особа множини, звичайно, не збігається, її треба запам'ятовувати. Они ніц не хапов. Вони нічого не розуміють. Они ніц не хапов. Они вубець ніц не хапов. Вони взагалі нічого не розуміють. І прохальна чи наказова форма. Зрозумій мене. Похоп мене. Зрозумійте мене. Похопте мене. Чудово, друзі. Ну, і бачимо ще два слова, які теж мають ту саму форму закінчень або належать до першої групи. Це дієслова «нест», «чіст» і «псат». От. Ну, і вони відмінюються відповідно так. «Я несу», «ти несеш», «он несе», «мі несеме», «ві несете», «оні несоу», «несте» – прохальна форма, так, або наказовий спосіб до групи людей, або шановлива форма звертання, і «нес» – «неси». «Чіст» – «читати», слово не надто подібне до українського, так, але «я чту», «ти чтеш», «он чте», «мі чтеме», «ві чтете», «оні чтоу новини», вони читають газету. «Чтєте», пані Новакова. «Чті, Яно». Чудово. Отже, ви вже на основі цього ролика, напевно, все зрозуміли, оскільки він не є важкий.
Я пояснив його так, як зміг, по-простому, легко. Ну, а ви зможете потренуватися з іншими дієсловами, наприклад, «псат». Я пишу, ти пишеш, он пише, ми пишемо, ви пишете, вони пишуть. Пиште, пиш. І зможете утворити деякі гарні такі речення. Можливо, візьмете якісь інші дієслова. Ну, а я, друзі, як завжди, хочу вам що сказати? Насхледано, мнійте се гезькі, сеткаме се пчіще.